Три десятки туй висадили активісти благодійної організації «Шлях до життя» та студенти технікуму Білоцерківського аграрного університету в молодіжному парку Олександрії. Подібні заходи благодійники проводять традиційно щовесни і щоосені. Цьогорічну акцію присвятили 10-річчю з дня створення організації. За 10 років активісти зі «Шляху до життя» висадили в Олександрії вже понад 20 тисяч дерев. В минулому році були висаджені тут туї в парку. І, як ми всі бачимо, багато туй не прийнялось. І в цьому році ми вирішили досадити на те місце, де туї не прийнялись, посадити нові. Так як ми проводимо нашу організацію, «Шлях до життя» проводить два рази на рік, як мінімум, це восени і навесні.